3 квітня об 11.00 та 12.00 в Ляльковому театрі «На ваших малюків» чекає вистава «Лисиця-обманщиця» про те, як лисичка обдурювала ведмедя, а потім сама спіймалась на його обман. У дитячому містечку «Казка» 3 квітня на вас чекає об 11.00 театральна програма «Ранкова зарядка для малюків». О 12.00 – творчий конкурс «Малюємо на асфальті крейдою». О 15.00 – спортивна ігрова програма. О 16.00 – розважальна програма для дітей. Краєзнавчий музей запрошує батьків з дітьми від 6 до 12 років на інтерактивну програму «Мамо, тато, я – музейна сім'я». Приходьте у будь-який час.